Запрошую вас на курс «Ефективне просування юриста у соціальних мережах». Цей курс підходить не тільки для людей, які вже мають свій блог, але й для починаючих студентів або починаючих юристів, які тільки стартують свою практику у цей непростий час. А також цей курс підходить для тих, хто вже є досвідченим юристом-адвокатом, має свою юридичну компанію, фірму, адвокатське об'єднання та хоче покращити впізнаваність свого бренду або в цілому зрозуміти про просування своєї компанії більше. Тож, на цьому курсі ми надамо інформацію стосовно того, як побудувати особистий бренд, налаштувати рекламу, зробити контент і багато-багато іншого. Ви зможете знайти для себе відповіді на багато питань стосовно, чому у вас не купують, або як зробити так, щоб вас купували частіше, більше і на більші чеки. Ви зможете зробити спеціальні завдання, які допоможуть вам, якщо немає сторінки в соціальній мережі, створити її, наповнити її та почати її вже просувати вже після закінчення цього курсу. Я особисто буду вести на цьому курсі лекцію про продажі в блозі. Мене звуть Анна Солонська, я юрист і засновниця юридичної студії Say Consulting, і основна частина наших продажів йде через соціальні мережі, такі як TikTok і Instagram. Тож я буду рада поділитися з вами моїм досвідом, а вас запрошую на цей курс долучитися до нас і отримати нові знання.